Світлана Дубина, і я сьогодні взагалі голова громадської організації «Вісь», але сьогодні ми тут вийшли, тому що вирішили з групою волонтерів і волонтерів, їм привіт, вони десь зараз там на вулицях розмовляють з людьми і вручають йому такі флаєра. Сьогодні виявилося, ми теж не знали, дізналися, що сьогодні Всесвітній день проти ненасильства, але ми вийшли проти насильства, власне, і сьогодні буде роздано приблизно 5 тисяч флаєрів з такою інформацією, з якою, в основному ми думаємо, що жінки і дівчата дізнаються, що робити, якщо вони або самі потерпають від насильства, або стають свідками насильства. Тут є телефони гарячих ліній, тут якісь такі дуже прості рекомендації. Ми не хочемо нав'язувати нічого абсолютно, але переконані 100%, що люди, які потерпають, а в основному це жінки і дівчата, вони мають право на інформацію. До нас приєдналися вуличні музиканти, от зараз вони там грають, співають, і вони співають за те, щоб у світі було якомога, щоб взагалі не було насильства. І я вірю, і я дуже-дуже буду рада, якщо ця інформація допоможе. Правда. Ми в це віримо. Щоб вже ця акція проходить в рамках нашої така кампанія у нас є. Ми назвали її «Постав крапку». Можливо, хтось тут так нам навіть намальований. Хто не знає, є такий символ в світі, що жінка, якщо або потерпає від насильства і не може відкрито попросити про допомогу, вона ставить такий символ, чорну крапку, і люди знають, що це сигнал і прохання про допомогу. Тому ми хочемо і символічно поставити крапку насильству і допомогти тим, хто від нього потерпає. Ми маємо підтримку від Українського жіночого фонду, тому що це все ресурси, ми їм за то вдячні, і це кошти фонду «Чаш за мода». Їм теж спасибі тим людям і фондам, які підтримують хороші діла, і всім волонтерам і волонтеркам, які абсолютно добровільно так